У нас в перші дні всі купували тепловізори, всі купували обладнання, всі купували. Як би не працювали російські спецслужби, все суспільство грохнути не можна. Так, це з одного боку тотальний бардак, а з іншого цей креативний хаос, він робить нас реально непереможними. Вітаю, я Іван Семисюк, і ви дивитеся світоглядне шоу «Інструкція війна» на каналі Антропологія. Тут ми говоримо про українські ідентичності під час війни. Наша студія знаходиться на території Софії Київської. 1000 років тому тут приймали іноземних послів. Сьогодні ми поговоримо про міжнародну політику України. І наш сьогоднішній гість – дипломат, колишній міністр закордонних справ і один з головних євроінтеграторів України – пан Павло Клімкін. Пане Павле, вітаю вас. Вітаю. Дякую за запрошення. Будь ласка. І одразу особисте запитання. Річ у тім, що все-таки ви людина публічна, але сильно загадково, принаймні для мене. Вас титрують як колишнього міністра. Але нагуглити ваш статус от зараз мені не вдалося, чесно кажучи. Розкажіть, чим ви займаєтеся от тут і зараз в моменті? Хто ви? Я громадянин України, людина. Я займаюся багатьма проєктами. Зараз, звичайно, під час війни більше міжнародкою. А після того, як я припинив бути міністром, якщо титрують як екс-міністра, багато чим, в тому числі освітніми проєктами. Я ж не можу все життя бути дипломатом або екс-дипломатом. Хоча, насправді, я не знаю, чи це добре, чи погано, коли щось розповідаєш про міжнародку, люблять згадувати, що ти екс-міністр. Мені, насправді, це байдуже. Мене це не радує, мені не ображає. Хай буде так. Ви знаєте, сучасна українська дипломатія, як на мене, демонструє таку несподівану жвавість духу. І от як ви оцінюєте роботу міністерства? Вона класна. В ній є емоція. А помилки є? Хто працює, той завжди помиляється. Серйозні помилки? Абсолютно. От дивіться, ніхто не претендує на те, що він ідеально орієнтується в цьому світі. І ми знаходимося, як би це не банально зараз там прозвучало, на зламі. Ви цей світ за 20 років не впізнаєте. А дипломати до них приходять і кажуть, ну, ти ж розумієш, що навколо відбувається, розкажи нам, а потім ще побудуй якусь стратегію, як діяти далі. А хтось каже, о, дипломати, ну, вони просто там відповідають за якісь делегації і за менеджмент відносин. От якщо ви про перше, то насправді у нас є ця емоція. І вона унікальна. Ми з 2014 року, можливо, і раніше, але особливо з 2014 року, якісь там стандарти для дипломатії завдаємо. Я не думаю, що дипломатія залишиться такою, як зараз, з послами, з посольствами. Аж так? Все це зміниться, 100%. Ну, слухайте, колись там сотні років тому послу давали якісь інструкції, подарунки. Іди там, працюй, а потім щось таке напишеш і скажеш, що досяг, що не досяг. Я думаю, що все це піде. Може бути таке, що послом буде просто програма, додаток? Ні, штучний інтелект – це не цікаво. Я вважаю, що ми ж з вами про емоцію. Емоція має бути у людини. Для мене оця, в чому сенс людина і штучний інтелект? Там є справжні емоції, а там є робота з великими даними. Чи є справжні емоції в штучному інтелекті? Поки що немає. Можливо, коли воно з'явиться, тоді виникне питання, а хто ми такі, як люди? А я поки що думаю, що ми люди і говоримо один з одним як люди, а не програми штучного інтелекту. І це тішить, це дуже тішить. І це дуже класно, оскільки у нас є щось справжнє, у нас є емоція. От чому українців зараз почали настільки поважати, хтось надихається, хтось не розуміє. І, до речі, дуже багато досі нас не розуміє. Оскільки в нас є справжні емоції і бажання за цю емоцію боротися.
Для багатьох, хто в культурі компромісу, комфорту, вони кажуть, ні, у нас є емоція, ну але боротися, ні, тут якось так, ми подумаємо, зважимо щось таке, а ми не зважуємо і йдемо вперед. І з цього, напевно, і почнеться інше 21 століття, з ковіду і з нашої війни. До речі, от на рахунок ілюзій. Чи є у наших західних союзників от досі якісь серйозні ілюзії щодо Росії? Є. Є досі. Є. І багато. І багато. І багато, і досі вони думають над тим, а що робити з цією Росією після. От коли ми кажемо, що таке перемога, що таке стратегічна перемога, для багатьох з наших союзників це, щоб Україна була демократичною державою, щоб вона приєдналася до Заходу. Але це ж не значить, що Росія залишиться або щось на місці Росії залишиться. Якщо Росія розпадеться, це ж в один момент не значить, що там буде якась дружня реальність на сході до нас. Почнуться інші проблеми. Я поки що не бачу серед російських політиків чи там кого завгодно жодної людини, яка б теоретично могла дружньо ставитись до незалежної України. І тому ці виклики, вони ж можуть змінитися, але вони залишаться. А ілюзії, звичайно, залишились, цих ілюзій море. І багато людей на Заході думають, а що робити з Росією після війни? А відповіді вже є чи Немає. нема? Зараз іде пошук. Немає. В тому то і справа. Є різні думки, але ніякого консенсусу немає. Є консенсус, спільна думка. Всього колективного Заходу, ну, давайте назвемо, хоча це доволі забавно. Це московський термін. Забавний. А ні, ну насправді, от зараз він мені подобається, оскільки зараз він став колективним. Не в сенсі колективу радянського, Ну так. а в тому сенсі, що там є єдність. Ну, певна сутність спільна. От що найбільше не подобається китайцям з цієї війни? Зростання цін на енергоносії і продовольства і те, що Захід знову став колективним. Китайці готувалися до протистояння зовсім з іншим Заходом. А тепер у них абсолютно інша проблема. Тепер все, що вони планували роками, а китайці існують вічності, вони думають, ну що ж тепер робити? Тепер ж, вибачте, зовсім інший Захід. Ну, Що треба ми будемо переписувати з ними робити? стратегію. Щонайменше. Щонайменше. Але це означає, що на Заході не знають, що робити з цією Росією. Так, всі знають, що Путін поганий. З цим все окей. Ну, а замінити Путіна – це достатньо, недостатньо. А що робити з цією Росією? А чи буде вона такою ж ворожою до будь-яких класичних демократичних цінностей? А якщо вона буде ворожою, чи буде вона представляти фундаментальну загрозу для Заходу? А якщо так, то що потрібно, щоб цієї загрози не було? На всі ці питання поки що жодних консенсусних чи взагалі чітких відповідей немає. А чи циркулює взагалі питання закриття цього проєкту Росія зовсім? Звичайно, Повністю? звичайно. Це обговорюється? Я думаю, що до цього будуть дуже багато прагнути. А прагнути як? Чи сучасний Захід хоче все мати під контролем? Контрольоване. Є таке слово, яке мені дуже не подобається, воно називається manageable. Тобто, от ми поменеджимо цей процес, від того чогось не буде. От, до речі, те, що відбувається у нас в плані війни. А давайте тримати це під контролем, щоб це якось не пішло за межі України. Така теж думка, вона ж домінує на сьогодні на Заході. Так само і Росію хочеться роздовбати, але так, щоб від цього не було загрози, щоб це було контрольовано. А як контрольовано роздовбати Росію? Поки що на це питання ніхто не відповів. Російська дипломатія, вона взагалі існує як дипломатія? Існує. Що з ними не так в такому разі? Чому от таке хамство і, даруйте, бичівство взагалі є таким важливим для них інструментом? І чи взагалі, чи завжди так було? Ні, так було не завжди. Вони насправді, от як ми зараз повертаємось, ми з вами про це говорили за кавою, до того, що зробило нас під час середньовіччя.
от такі ключові цінності, розуміння людини, розуміння родини, розуміння жінки, розуміння свободи, так вони повертаються до радянських цінностей. От якщо відкрити там в архіві десь газету «Правда», чи я ж не знаю, «Ізвістія», так і почитати першу статтю, так ви знайдете дуже багато схожого. І це пропаганда. Це, знаєте, як капучино. Ми почали з вами про каву. От те, що там на поверхні, це насправді пропаганда. А під цією пропагандою це дипломатія, як вони розуміють її. Це починаючи від інформаційних війн і завершуючи намаганням домовитись десь під столом. От особливо з країнами, які не є демократичними. Так виглядає на сьогодні російська дипломатія. І коли у нас кажуть, ну так, російська дипломатія, от той Лавров пропагандист, так, пропагандист, але їх міжнародні зусилля, просто так сказати, що все до побачення, ні, вони працюють. Вони працюють уродськи, вони працюють без жодних принципів і цінностей. У них дипломатія понятійна, у них вся система понятійна насправді. І вона на цьому побудована. От зараз з американцями ведуться переговори, а дайте нам того бута, який там працював на відповідні російські спецслужби. І нам все одно він потрібен, оскільки понятійно нам потрібно його витягнути. Там дарма, що є інші люди. І оця понятійність міжнародна – це головна риса на сьогодні російської дипломатії. Пропаганда плюс понятійність. Але дипломат, який бреше відверто, він все-таки лишається дипломатом? Ні, він не лишається дипломатом. Я пам'ятаю, коли Меркель перший раз зрозуміла, що Путін їй бреше. Ну, просто під час, звичайно, вона каже, так Путін же мені бреше. І кажуть, так от же ж кажемо це. В 15-й раз, як, чи 20-й. Вона каже, так я ж не можу повірити. Раніше це були відносини довіри. І кажуть, ви впевнені, пані канцлер, що це були відносини довіри? Ну, начебто не остання і не дурніша людина в Європі. Але тим не менше, ми прекрасно розуміємо всі ці помилки, і тактичні, і стратегічні. Тому на Заході досі є, от ви казали про ілюзії, досі є люди, які не можуть зрозуміти, чому Путін їм брехав. Вони не можуть зрозуміти, чому понятійність російського підходу заміняє всі принципи. Вони ж кажуть, з принципами ж краще жити. Вони цього досі не зрозуміли. Я підкреслюю, не зрозуміли. З початком навали великої, 24 лютого, ваше ставлення до смерті взагалі якось змінилося чи ні? Ні. Я вважаю, що це для кожного, якось з 2014 року, ну, може, не для кожного, але для мене. Я просто дуже добре пам'ятаю ці всі розмови і там дні, коли там по 18-20 годин, це було з самого початку. І коли ти розумієш, що до того ти був переговірником, дипломатом зі своїми принципами, але від того, що ти робиш, тоді залежить набагато більше. Ти не можеш будувати там якусь переговірну стратегію, там, залишати собі час. І потім, коли тобі хтось з військових телефонує там, вночі і каже, що щось відбувається, ти там швидко робиш каву, береш слухавку, там, набираєш там, Вашингтон, потім ще щось. Тобто це абсолютно інше відчуття. Для мене війна почалася в 2014 році. І я вважаю, що ця війна ще буде довго. Ця війна не має компромісів. Тобто вона може там, призупинена бути якимось перемир'ям, припиненням вогню. Але вона буде продовжуватись до перемоги і ніяк інакше. І ми перейшли цю межу, коли ми могли б якось співіснувати з цим режимом. Це вже насправді пройшло. І коли хтось думає, що ми повернемось до більш-менш спокійного, там, комфортного якогось життя, коли ми будемо співіснувати з цим режимом, це все пройшло.
Ви дивитеся світоглядне шоу «Інструкція війна». І наш гість Павло Клімкін. Отже, ми продовжуємо, і ми поговорили про вас і про дипломатію в моменті, тут і зараз. А хотілося б поговорити про причини, тобто про минуле. Ваша дипломатична кар'єра. Здається, це департамент, у мене навіть записано, військового контролю, так? І роззброєння МЗС. Це так? Контролю над озброєннями та роззброєнням. Оце от слово Це був початок. Це і кар'єра. Слово роззброєння зараз звучить моторошно. Але роззброєння тоді. Що це було? Про що йшлося взагалі? Тоді було декілька фундаментальних проблем. Одна стосувалася ядерного роззброєння. І взагалі, а що робити з тим потенціалом, який нам дістався з Радянського Союзу, яким чином виконувати всі договори з ядерного роззброєння. І це, власне, те, чим я займався. Були і інші питання. Це контроль над звичайними озброєннями. Все те, що колись існувало, договір про звичайні збройні сили в Європі, потім все те, що Росія зруйнувала. Я пам'ятаю всі ці речі про флангові обмеження, про інспекції. Ну, тобто все, що було зруйновано потім за наступні 15-20 років. Але моя тема – це було якраз ядерне роззброєння. Ми могли уникнути цього роззброєння чи ні? Ну, на вашому. Проблема не стільки в відсутності у нас будь-якої волі і стратегічного бачення. Проблема в тому, що технологічно ми не могли зробити деякі елементи ядерного цикла. А ми не стягували просто це, так? Ми не витягували технологічно, і це була думка не стільки керівництва, а насправді людей, які б могли це тягнути. Про що я дуже шкодую, і це завжди, про покійних не можна говорити погано, це ми завжди з Кравчуком на деяких етерах жорстко про це говорили. Я вважаю, що ми тоді це здали просто так, ні за що. Безплідно. Ми могли б отримати все те, що отримали інші центральноєвропейські країни. Тобто? Перспективу в НАТО, угоду про асоціацію ще тоді. А ми погодились, що наша доля така, як у всіх інших країн на тлі колишнього Радянського Союзу. Насправді дуже важко було очікувати від Кравчука, який там в партії відповідав за ідеологію, якогось стратегічного погляду на життя. Але тим не менше, те, що ми тоді змарнували, доганяє нас і зараз. В принципі, шанс у України тоді був. Якщо б ми дуже жорстко поставили це питання, ми, напевно, б не отримали все. Але отримали на порядок більше, ніж в 94-му році, там, з Будапештським меморандумом, з угодою про партнерство і співробітництво, яка насправді менше, ніж нічого для України. Тоді був шанс, коли була інша Росія, інші Штати, інша Україна і взагалі інший світ. От тоді і потрібно було бігти. До речі, а чому наше суспільство так легко це все прийняло, замість того, щоб вийти на Майдан, наприклад, якщо ми вже зробили такий невигідний, а оскільки воно було пострадянське, воно було ще зачароване. Може, воно було ще не українське в якомусь смислі? Воно не було українське. Ну, слухайте, а Кучма на яких голосах був вибраний? В першу чергу на проросійських і на пострадянських. На комуністичних. І він перші роки таку політику насправді і проводив. І тоді не було ані сенсу української нації. Він тільки зароджувався. Для всієї нації його не було. Не було сенсу свободи, який потім проявився. Не було ментальності. Не було всього того, що йшло через середньовіччя для України. Ну, тобто, чим відрізняється фундаментально наша ментальність від російської? Вона відрізняється тим, що у нас було середньовіччя, була людина, було право, те ж саме Магдебурзьке право, була воля, була січ, ще багато речей. Того, що, в принципі, в сьогоднішній Росії в середньовіччі не було. Ну, Новгород там
зруйнували як там останній осередок, де хоч щось було. І це все залишилось. Ми насправді всередині собі маємо цей культурний код, який був сформований ще тоді. Перспектива Великої війни в 90-ті. Я тоді ще був підлітком. Я про такі речі не думав. Але на ваш погляд, вона була можлива тоді чи ще не визріла? Ні. Чому Росія нас не взяла тоді? Ну, оскільки тоді, після того, як був зруйнований мур, тоді здавалося, що у Заходу є карт-бланш на вирішення світових проблем. Тоді Росія була іншою. І не Реально тільки іншою. слабшою. Вона була іншою, не тільки слабшою. І тоді війна за визначенням була неможлива. Але це перше десятиліття ми змарнували. Ми змарнували, оскільки ми не знали, хто ми такі і куди ми маємо рухатись. У нас не було такого розуміння. І насправді не було суспільного бажання подивитися на це. Це звучить жорстко, але я саме так вважаю. І навіть ті політичні рухи, той же самий Народний Рух, який тоді намагався це зрозуміти, вони не отримали суспільної підтримки тоді. Саме через цей пострадянський менталітет, який тотально домінував країною. І багатьом здавалося, що він і далі буде домінувати. Хтось його використовував, хтось на нього погодився, хтось вважав, що з Україною потрібно працювати саме на основі цього менталітету. І Україна назавжди залишиться певною пострадянською країною, з пострадянською ментальністю. Я це чув від багатьох достатньо західників. Вони казали, ну це ж історія. Це насправді сотні років Російської імперії. Це Радянський Союз, і навряд чи це вдасться подолати. А якщо вдасться подолати, то за якісь, напевно, там століття. Століття. Я дуже добре пам'ятаю конференції там, в 90-х роках, коли пояснюєш, там, що ж історія пішла. Вони кажуть, та ні, історія пішла там в Польщі, а історія в Україні, та як? Ну, насправді, є спільна ментальність. Питання Руба. Чому все-таки вони, росіяни, вирішили завалити нас бомбами і ракетами замість того, щоб просто купити, завалити грошима? Тим паче спроби були, вони достатньо успішні. Ми можемо подивитися на те, на історію там нашого, не знаю, маскульту українського, котрий тільки зараз народжується, на історію української сцени, так, куди зайшли російські гроші в кінці 90-х, і це було ефективно для них. Чому врешті-решт вони вирішили кидати бомби, замість того, щоб просто нас купити? Бо відчуття, що нас могли би купити делікатно, акуратно, бабліщем, якимись культурними проектами. У мене є відчуття, що це було реально, чесно кажучи. Відповідь з трьох простих частин. Перше, вони були не впевнені, що можна нас купити, і завжди є пасіонарна активна меншість, яка цей діл, скажімо так, розіб'є. Друге, вони були впевнені, що Захід, колективний, не колективний, як нам подобається, цього не дозволить. І третє, їм це було потрібно для внутрішньої мобілізації і для того, щоб перепідтвердити легітимність цього режиму. Насправді, три відповіді, які сходяться в одну точку. Я, ви знаєте, думаю, коли ми переможемо, ми маємо чітко зрозуміти, що це було. Так? Нам вже потрібно зараз давати визначення. А можливо, ви можете дати коротку формулу, в чому смисл цієї війни? Саме формульно. Це остаточний розпад імперії. Розпад назавжди. Це не чергова війна, а розпад назавжди. В Росії будь-які зміни і реформи починалися після програних війн. Чи то Кримська війна, чи то Японська війна. Очевидно, що цю війну вони вже програли. Незалежно від якихось там нюансів, там, припинення вогню в якийсь момент,
пауз і так далі. Очевидно, що вони для всього світу. Вони програли її не тільки для Заходу, вони програли її для китайців. От я просто це знаю зі своїх джерел в Пекіні. І це означає, що вони запустили процес свого розпаду, і це означає, що це вже такий прямий шлях до того, що цієї імперії не буде. Ми зробимо оцю історичну петлю за останні 300 років і повернемося туди, куди потрібно, тобто до європейського простору. Я маю на увазі не тільки економічного чи політичного, а в першу чергу там, ментального, культурного простору. А вони, скоріше за все, розпадуться на декілька окремих істот. Які це будуть істоти? Я свідомо застосовую це слово. Я не знаю, хто і що буде там контролювати. Вони можуть перезавантажитись там, через якусь конфедерацію, чи справжню федерацію. Це ж не значить, що вони там розпадуться завтра чи післязавтра. Але в сьогоднішньому вигляді ця імперія більше не є сталою. Вони самі запустили цей процес. І оця хвиля внутрішньої мобілізації, внутрішньої емоції, вона насправді створює зараз все більше і більше ліній поділу. Лінії поділу в еліті стосовно політичних перспектив, стосовно економіки через санкції. Ну, врешті-решт, подивіться навіть там їх шоу-бізнес. Один дивиться туди, один дивиться туди, той заробляє, той виїжджає. Той каже, ні-ні-ні, кожен має щось сказати про те, або засудити, або не засудити. І це дуже добре. Оскільки ці всі лінії поділу, вони обов'язково спрацюють. В якийсь момент шпаринка почне тут розширюватись, тут впливати. І це обов'язково спрацює. Рано, я сподіваюся, рано чи пізно вона якось сколапсує. Ми поки що не можемо передбачити, як сколапсує, але тим не менше. У нас є ще одна маленька рубрика, наша фішечка. Контрбліц, коли гість може поставити ведучому яке-небудь питання. І я радо відповім на нього, якщо маєте. У мене забавне питання. Готовий? От ця фантастична локація в Софії – це претензія, марнославство, ідея, контекст, атмосфера. От насправді, от що це для вас? І я поясню чому. Коли мої там друзі, колеги завжди приїжджали до МЗС, я вів їх до вікна, і це якраз на Михайлівську, і показував, що це центр між трьома містами. Так був побудований стародавній Київ. Показував Софію, показував Михайлівський, показував 3 міста. Але коли ти знімаєш Софії, це завжди претензія на щось. Це амбітно. Ні, це не амбіція. Амбіція – це круто, у вас є амбіція, це супер. А от претензія на що? Це претензія на сакральність. Саме тому ми обрали максимально можливий із доступних нам сакральних, по суті, просторів. Так? Ну, єдине, що можна було б влізти безпосередньо в собор і там знімати. Ну, звичайно, це нереально. Але нам хотілося б бути максимально близько до тієї історичної і фізичної вісі, котра пронизує оцю всю тисячолітню нашу історичну тяглість українську від 1032-го, здається, чи 37-го року, коли був цей собор закладений, і аж до 22-го. От до нашого дня, 1000 років. І от нам здалося, що розмови про такі важливі речі саме от тут, це дасть шанси дійсно отримати відповіді. Важливі, чіткі, і задуматися над тим, що таке українська сакральність, що для нас важливо, що для нас святе, і що таке, за що ми можемо гідні помирати. Тому це такий чіткий сигнал, перш за все, для нас. Ви знаєте, з чого почався термін «соборність»? Це ж те, що йде з символу віри.
І сакральність в вашій інтерпретації це як соборність. І я дуже вірю, от реально вірю в це несподівання, що те, що відбувається, повертає українській нації, глобальному українству оцю сакральність і соборність. Так, як ми маємо її розуміти. Не так, як ми її застосовуємо через кому. Єдина, соборна, а от те, що це значить для кожного. В такому оперативному вибірі, що це? Так, от що це для тебе? Що це для тебе? Чому для тебе це важливо? Чому це частина нації? Чому це частина глобального? Чому це частина української держави? І чому ти готовий для цього чимось пожертвувати? Пане Павле, ми поговорили про причини, і час поговорити трошки про наслідки, якось змоделювати наше майбутнє. Ну і майбутнє ворога, оскільки у нас війна з Росією. З одного боку, Росію виштовхують із цивілізованого світу, і от навіть дуже символічно, коли звідти пішов Макдональдс. Я називаю Макдональдс посольством цивілізації. Ну, це фактично західної цивілізації. Так. Ну, це те саме, що якби з Росії пішла церква. Ну, раніше, коли були інші сакральності. Ось, і виглядає так, що злиденна варваризована Росія, якби це реальна перспектива, і це те, з чим ми зіштовхнемося. Що нам робити, як нам діяти, як нам оперувати цим фактом взагалі? Наскільки глибоко влазити туди? От у нас і ці ідеї українського космізму, значить, кругом розставити військові адміністрації до Уралу і так далі, які я не підтримую насправді. От, але менше з цим, а що ж нам-то робити з цим всім? Ну ми ж воюємо фактично з нашими союзниками. Вони нам критично допомагають зброєю, розвідкою, фінансами, нашій економіці. І від того, що вони думають про майбутнє Росії, дуже багато залежить, як вони нам будуть допомагати далі. Захід загалом дуже зверхньо ставиться до Росії. Це ж для нас головний ворог. Ну так. А для Заходу ні. А як же ядерна зброя? І вони кажуть, що так, вони занепадають. Є навіть такий англійський термін, тобто declining power. Ну, щось у них там, демографія занепадає, економіка занепадає, технологічний рівень занепадає. Так, є ядерна зброя. Якщо є ядерна зброя, давайте акуратно. У Радянського Союзу теж була ядерна зброя. І де той Радянський Союз на сьогодні? Відсутній. І Путін це дуже добре розуміє. І Путін буде намагатися досягти внутрішньої мобілізації для того, щоб Захід не впливав на Росію. І тому це все кожного оголосити іноземним агентом, всіх зачистити і зробити реальну диктатуру. Він думає, що так буде працювати. Воно так працювати не буде. Навіть з точки зору молоді, які вже, як би це там, цензурне слово, да? Ну от не хочеться їй більше жити в цій насправді реальності. Тому, коли ми проєктуємо, що буде далі, ми маємо переконати, от я абсолютно серйозно це кажу, до цього дуже не стільки дослухатись важливо, це важливо зрозуміти. Ми реально маємо вплинути на стратегію Заходу щодо Росії. І це має бути спільна стратегія. І це задача дипломатії, власне, так? Ні. Це і дипломатії також. Але це задача України. Показати Заходу, що Росія вразлива, що ми можемо її перезавантажити без шалених ризиків для цієї планети. Що Україна – це центр такого перезавантаження, і що підтримувати Україну – це ключовий елемент, і що Україна, вона самодостатньо також важлива для Заходу. Не стільки через ресурси, не стільки через зерно, там, чорноземи і так далі, а через людей, яких на Заході так фундаментально не вистачає. Ви ж бачите, що зараз відбувається. Ну, поїхали українці, там, хтось ходить в школу. І вам ніхто це офіційно не скаже.
Але всі зацікавлені, щоб ці діти так або інакше якось там залишалися. Ну це ж прекрасно, да? Це люди розумні, адаптивні і взагалі, для нас які це буде пасують. катастрофа. Ну, я вважаю, що ми втратимо, ну, за різними підрахунками, більше, ніж там 5 плюс-мінус мільйонів. Ну от дивіться, там, у нас постійно, за різними підрахунками, тут, в Україні, хтось каже, там, 34 мільйони, хтось там каже 33, там, хтось постійно працює за кордоном, правильно? От ми втрачаємо ще, ну, плюс там процеси після війни, ну, вони будуть складні. І в якийсь момент ми можемо опинитися країною, в якій буде там 25 плюс мільйонів українців. Але велике лобі за кордоном. Так, теж важливо. Але тоді це відчуття українства буде абсолютно іншим. Ну, так. Воно буде таким же, як умовно для ірландців чи для вірмен, коли у нас буде глобальне українство. І ми до цього не готові. Ми досі часто бачимо себе, от є Україна, Батьківщина, Колиска, і є якась діаспора, чи є багато діаспор. І це абсолютно хибна, тотально хибна точка зору на те, як побудувати єдність, світову українську єдність. Поки що я не чув цікавих ідей, а як працювати по-іншому. Всі говорять, щось думають, там, виходять з якимись рецептами. Якщо ми залишимось батьківщиною і діаспорою, ми нікуди не прийдемо. Це має бути абсолютно інша сутність. Що таке світове українство? Як воно, що його поєднує? Яка ідентичність його поєднує? Це ж не фольклорна ідентичність, так, правда? А яка тоді ідентичність? А за що ми боремось? А що є нашою спільною метою? Яка мета нас об'єднує? А що ми готові пожертвувати? Крім, звичайно, грошей за те, щоб ми йшли вперед. Оці всі питання, насправді, поки що є відкритими. Колись ірландці побудували таку єдність, і зараз ірландська громада в Сполучених Штатах насправді набагато більше впливає там, на відносини Ірландії і Великобританії, ніж хто інший. Що буде з глобальним українством, це відкрите питання. І чим краще ми побудуємо оцей сенс ідентичності в новому глобальному світі, тим крутішими ми будемо. Глобально. Не тільки як нація і територія, а як глобальна нація. Що таке глобальна українська нація? Ну, ми можемо говорити про ідеологію глобального українства. Як от росіяни придумали собі «руський мір», чи може ми, українці, самі для себе запропонувати якусь конструкцію осмислену, в котрій буде якийсь центр, якийсь смисл, заради чого ми, українці, існуємо, і заради чого існує цей наш український світ. Знову ж таки, невроз свободи, свобода наша релігія. Можливо, навколо цього побудувати оцю сутність українського світу? Дуже багато українців, як певний ідеал, золотий вік, бачать козацьку добу, тобто воля, повага з боку всіх навколо, відповідальність за себе, розуміння, що ти живеш для себе і для цієї громади. Розуміння, що є унікальна взаємодія між козацтвом і всіма іншими. От не виключено, що... Я не кажу, що ми маємо копіювати з середньовічних часів. Ну, це і нереально. І це і нереально, і слава Богу. А от запропонувати 21 століттю якусь іншу модель, оце насправді було б дуже круто. Я насправді вважаю, що ми маємо стати, перше, самодостатніми, а друге, як би це не амбітно зараз там звучало, ми маємо стати прикладом для тих, хто не готовий чимось пожертвувати для себе, для того, хто не розуміє вартість справжніх людей, громадянського суспільства. Чим Росія ніколи нас не грохне через волонтерство, оскільки у нас кожен всім займається.
У нас в перші дні всі купували тепловізори, всі купували обладнання, всі купували. Як би не працювали російські спецслужби, все суспільство грохнути не можна. Так, це з одного боку тотальний бардак, а з іншого цей креативний хаос, він робить нас реально непереможними. Відчуття, що вісю та навколо котрої крутиться взагалі українство як сутність, це от знову ж таки це свобода, причому індивідуальна, особиста свобода як націнність. От для вас індивідуальна свобода, що це? І як цим правильно користуватися? Можливість робити вибір. І так само українці, маючи індивідуальну свободу і захищаючи свій вибір, з маленьких речей. От хочу, їду за кордон працювати, хочу, працюю тут. Хочу, будую свій маленький бізнес, а хочу, йду туди. І от ця свобода для людей, вони не готові цим пожертвувати. Але так само ці індивідуальні свободи, вони сходяться, зливаються в одну на Майдані, оскільки люди та вийшли за те, щоб Україна мала європейське майбутнє, вони вийшли за свободу вибору для всіх. І це момент, коли індивідуальний вибір зливається в вибір нації. І це перший раз було на Майдані. Це, до речі, не було класично, якщо ви пам'ятаєте, під час помаранчевої революції. Я там бігав. От на Майдані це було дуже-дуже чітко. Коли індивідуально робити свій вибір і мати відповідальність. І в цьому ми фундаментально відрізняємося від росіян. Там вибір ні. От віддати відповідальність, служити. Оцей російський термін «служивий», так, він за визначенням неможливий в Україні. Ну так, це антитеза шляхті, по суті. Абсолютно. Оцей так само, як такий, як ви кажете, шляхетний або лицарський підхід є антитезою понятійності російської. От там воно по поняттям. Тому що це колективна сутність. А от тут є принцип. От є принцип свободи. Ніхто не пожертвує свободою. Ніхто не пожертвує своєю родиною, добробутом своєї родини. От це відчуття, що свобода для тебе дуже важлива. Так само, як роль жінки. От ви йдете в церкву і дуже часто бачите, що? Ви бачите Богородицю. Що насправді для багатьох інших реальностей не так. У поляків, до речі, і це якимось чином також легасі, це спадщина наша якась ментальна. Це так само, і це дуже важливо насправді. Те, що знаходиться дуже глибоко. Це навіть не культурний код, це ментальний код, який пройшов через всю історію. Тому, коли багато років тому я намагався західникам це пояснювати, вони слухали, так кивали головою, посміхалися і казали, класно говориш, розумно, все розкладаєш, супер-супер, записували щось таке, і потім все йшло. А зараз, коли їм це розказуєш, то кажуть, слухай, Павло, а що ти нам раніше це не казав? Казав, та ладно, а от тоді у нас був захід, така конференція. Вони казали, ну так, напевно, ти якось не так казав. І це те, що називається, порозкривалися мізки і порозкривалися очі. І це унікальний шанс. І, до речі, ми можемо його ще змарнувати. Можемо, так. І щоб ми там не були так впевнені, що ми найкрутіші, що у нас там підтримка, розуміння назавжди. Оцей шанс зараз може бути останнім. Перед тим, як світ почне перезавантажуватися. І ми його ніяк не можемо змарнувати в сенсі довіри до нас і розуміння, що от ми такі, ми належимо до цього ментального і культурного простору, що у нас є відчуття свободи, і це не ідеал якийсь козацький, а розуміння, що це всередині нас. Індивідуальна конкретика. Оце насправді, якщо ми це змарнуємо, вважайте, що буде дуже складно.
Як для Путіна підтвердити свою легітимність через агресію, от так для нас важливо підтвердити свою легітимність як європейської нації через те, щоб ми не змарнуємо цей шанс. Оце кожен зараз підтверджує свою легітимність. Путін підтверджує свою імперську легітимність, а ми підтверджуємо насправді вже на 100% свою індивідуальну, українську, унікальну і європейську легітимність. З вами було світоглядне шоу «Інструкція війна» на каналі Антропологія. Найцікавіші тези цієї розмови ми перетворили на меми і публікуємо нашу мемарню в соцмережах. Підписуйтеся на нас сюди. На канал Антропологія теж обов'язково підпишіться, поставте цьому відео лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте про майбутнє міжнародних відносин і місце України у післявоєнній реальності.